мобільні, голодні, дуже агресивні. З квітня по травень, з серпня до вересня спеціалісти спостерігають сплеск активності у кліщів. Поки ви відпочиваєте на природі чи гуляєте парком, вони шукають на вашому тілі солодке місце. Йому треба місце саме ніжне в тілі організму. Починає міжпальцевих проміжутків, підмишечних областях, інтимних областях, особливо у мужчин і у жінок. У періоди активності кліщів до лікарень звертається багато людей. За словами медиків, дехто навіть не здогадується, що носить на собі небезпечного сусіда. Його часто плутають з бородавкою. Після кожного походу до лісу чи прогулянки парком лікарі просять добре оглядати своє тіло. Якщо вкусить кліщ, наслідки можуть бути плачевними. Кліщ укусив, наблюдаємо. 2-3 дні пішла невелика гіперемія, тобто краснота. Є краснота, є зуд. Это уже большие предпосылки о том, что идет процесс не просто аллергический, то есть это какая-то сенсибилизация, а еще процесс идет, связанный с воспалительным процессом, то есть присоединилась та инфекция, с которой мы должны бороться. Кліщі переносять багато інфекцій, заразившись якими, можна навіть попрощатися з життям. При укусі інфіковані кліщі можуть наділити вас енцефалітом чи хворобою Лайма. Остання вражає нервову та серцево-судинну системи, суглоби та шкіру, може спричинити параліч лицевого нерву і навіть хронічне запалення мозку. Хвороба Лайма нині дуже поширена в Україні. Чернігівці, які спокійно відпочивають у паркових зонах, не переймаються питанням власного захисту. Мы не знаем, что здесь клещи. Мы думаем, что все хорошо, потому что как бы настроены на позитив, во-первых, да, но во-вторых, то, что как бы тех, кто позитивный, к тому ничего не притягивается. Ну, так сильно не боюсь, а если клещ, ну, вытащить аккуратненько. То есть все с ниточкой. Ниточкой я вытаскиваю клещей. У меня собака просто. Ниточкой вытаскиваю клещей. Якщо вкусив кліщ, бажано звернутися до лікарні, там його швидко дістануть. Якщо такої змоги немає, то варто обережно викрутити кліща пінцетом, прокрутивши проти годинникової стрілки. Медики радять більше не експериментувати з іншими популярними, однак сумнівними методами, які можуть спричинити запалення. Це змащування кліща олією чи спиртом або витягування обрізаним шприцом. Сьогодні розпространений метод удалення кліщей – це вакуумний метод, коли обрізається шприц, підставляється к області пораження кліща. Це все невірно, так робити не стоїть. До речі, після контакту з кліщем лікарі радять пропити антибіотики, аби попередити запальні процеси. Правильні ліки вам порадять у медичному закладі.